Усміхніться, люди, нам єднатись час. Знає, що буде все у нас гаразд. На усіх і доля, і воля в нас одна. Тож нехай єдина думка нас єдна. Буде сонце синє в небі, світло у вікні. А іще чого вам треба, розкажіть мені. Буде сонце і небо синє, щоб там не було. Заспіваєм вам уклінну пісню на добро. Біла скатертина й жито на столі. Ноки пісня лине, то живі і ми. На усіх молитва Божа в нас одна. Тож нехай єдина думка нас єдна. Буде сонце в синім небі, світло у вікні. А іще чого вам треба, розкажіть мені. Буде сонце й небо синє, щоб там не було. Заспіваєм вам у кліну пісню на добро. Привіт, мене звати Ілонка. Я навчаюсь в 8-му класі Нововолинської загальноосвітньої школи номер 4 імені Тараса Григоровича Шевченка. Я стала однією із 50 переможців другого етапу міжнародного соціального проєкту «Книга добра». Я намалювала малюнок до оповідання «Діти українці серед нас». А зараз я активно розповідаю друзям про проєкт та ділюся враженнями фонду «Чисті серця». Свою любов, доброту та увагу, ми непомітно змінюємо і себе на краще, а отже й світ. Адже той, хто хоче вдосконалити світ, має почати з себе. Кожна добра справа починається з милосердного серця. Серця чистого та доброго, наповненого любов'ю до кожного. Я відвідую недільну школу, де багато чую про добро та добрі справи. Там я вчуся наповнювати своє серце тією самою справжньою безкорисливою любов'ю. Чесно, можу зізнатися, що нелегка ця справа. Робити тільки добро. Звичайно, коли йдеться про рідних чи друзів, то мені легко робити для них добрі справи. Допомагати батькам по господарстві, якщо друзям потрібна моя допомога, то я завжди поруч. Речі, з яких я виріс, або іграшки, з радістю віддаю тим, хто має в них потребу. Але як бути добрим до того, хто зробив тобі зло? В минулому році до нашої школи прийшов один хлопець на пару років, старший за мене. Він почав глузувати з мене та з інших дітей. Я вирішив ігнорувати його, але його образи не припинялися. На весняних канікулах нас повезли відпочивати в басейн. Так як я погано плаваю, я був там, де менша глибина. Але коли я проходив повз дорослого басейну, наш жартівник штовхнув мене в воду із словами «Ниряй». Я наковтався води, вчепився за драбину та за допомогою інших вибрався. Мій знайомий усвідомив свій жах, підійшов до мене вибачитись. Коли дорослі мене запитали, що трапилось, я вирішив не здавати кривдника і сказав, що випадково послизнувся. Мене трохи посварили за мою необачність. Але, знаєте, той хлопець дуже змінився після цього випадку. Перестав дражнитися, зменшено і робити різну шкоду. А коли літом ми поїхали відпочивати в ліс, я так спішно збирався, що забув палатку для ночівки. Звісно, засмутився, і тут до мене підійшов той самий парубок та запропонував зробити свою палатку на двох. А вранці він вже ділився зі мною секретами гарної рибалки. І ось так у мене з'явився ще один друг. Мені пригадалися слова одного мудреця. Ти вибачаєш інших не для того, щоб вилікувати їх. Ти вибачаєш інших, щоб вилікувати себе. Якщо ми наповнимо свою душу світом добра, то оточуємо нас буде тепло та добре, а це головна винагорода. Живіть з радістю, і радість буде жити з вами. Усміхніться, люди, нам єднатись час. Знаю я, що буде все у нас гаразд. На усіх і доля, і боля в нас одна.
живі і ми.